Доброго дня, Олександре. Я дякую за можливість спілкуватися сьогодні в студії. Я знаю, що графік насичений, навіть толком по телефону поговорити. І то нам було непросто, тому що робота в Верховній Раді, потім робота з виборцями. Дякую за можливість спілкуватися. Доброго навзаєм. Я хочу одразу сказати нашим глядачам, що ми знайомі досить довго, тому якщо... Я навіть рік міг би сказати, я не знаю, чи коректно це абсолютно. В студії згадую. Я пишаюсь роками всіма, які прожиті. З 2004 року, з Помаранчевої революції. Тому можна на ти і можна... Безумовно. Окей. Стосовно того, чи запанувала свобода слова, це дуже спірне, як на мене, твердження. Сьогодні ми до цього повернемося, але... Зараз я стану знов ділова дуже. Саш, ухвалено рішення, це із нового, зі свіженького, про те, що ти будеш очолювати обласну організацію «Слуги народу». Прогнозовано, безумовно, але цікаво, чи була ще якась альтернатива Олександрові Дануці на цю позицію? Мені складно сказати. Звичайно, були альтернативи. Є щонайменше 4 народних депутати, які мажоритарники, які виграли разом зі мною округи 4 з 5 в області. Тому, безумовно, кожен з них міг стати керівником обласного осередку. Безумовно, керівником обласного осередку могли стати щонайменше 3 депутати, які вважаються депутатами від регіону, що пройшли за списком політичної партії. Так само будь-хто з них міг стати керівником. А вони хотіли цього? Обласної організації. Ну, це треба у них запитувати. Прийняла Вища Рада партії, прийняла таке рішення. І я вдячний за цю довіру. Це велика відповідальність насправді, тому що я представляю партію президента, я представляю партію влади, і на сьогоднішній день ми починаємо серйозно розбудовувати обласну організацію і готуватися уже сьогодні. Ну, ми й до цього, власне, це робили. Але сьогодні фактично ми розпочинаємо виборчу кампанію до місцевих виборів, які відбудуться в жовтні поточного року. Тобто була одна кандидатура, могли всі, ти сказав, могли, але була тільки одна кандидатура. Ну, не розглядали навіть інші. Я не можу сказати, це треба... Ну, на засіданні Вищої Ради партії була озвучена моя одна кандидатура. Щодо цього, які кандидатури розглядалися до цього, мені невідомо. Хто це Вища Рада партії? Хто ці люди? Це люди, які були обрані на з'їзді партії, в тому числі я був делегатом цього з'їзду в Києві. Ми обрали голову партії Олександра Корнієнка. Це людина, з якою ми починали з першого дня, спочатку президентської кампанії, потім парламентська кампанія. Він став головою і була обрана Вища Рада партії, яка сьогодні ухвалює політичні рішення, партійні рішення. Ну, власне, от і ухвалила. Президент впливає на ці рішення? Чи це я не думаю. Колегіальні? Дивіться, безумовно, з президентом радяться. Безумовно, його запитують, йому кладуть на стіл пропоновані рішення. Безумовно, він дивиться, і де він готовий, він впливає в частині порад. Але те, щоб там президент користався якимось телефонним правом і телефонував, і казав, ви повинні обрати Дануцу, чи Іванова, чи Петрова, я переконаний, що цього немає. Ти живого президента бачив? Безумовно, і ми дуже часто зустрічаємося. І він, ви ж бачите, що часто приходить, коли є такі нагальні питання, він приходить в Раду. І там можна спокійно з ним в кулуарах поспілкуватися. А ще частіше ми зустрічаємося в офісі президента на Банковій. І ну, там я особисто на Банковій буваю ну, щонайменше раз-два в тиждень. Ну, переважно я зустрічаюся, звичайно, не з президентом. Президент, звичайно, має надзвичайно щільний графік. І якщо зустрічається, то зустрічається з групою людей. Дивіться, у президента є одна особливість спілкування. Він намагається донести свою точку зору. Ну, от, наприклад, да, одне з останніх наших зустрічей, не остання, але ну, характерна, вірніше, зустріч. Це коли я і група фракції, група людей, не проголосували за закон, який вносився президентом. У нас були на те свої мотивації. Президент запросив всіх тих, хто не проголосував, членів його фракції, членів фракції «Слуга народу». І дуже довго пояснював, чому саме він вніс цей закон і чому треба було його підтримувати. Тобто, звичайно, практика інших влад, да, вона могла бути інша.
там нас би там казали, запросили в прокуратуру своїх... чи ще кудись. Пам'ятаєш такі чутки? Пам'ятаєш, ну не знаю. Ні, тут ну про це мови не чутки. Чутки. Так і не знаю. Відверто кажучи, не знаю. Як кажуть, свічку не тримав при Януковичі. А от при президенті, при президентові Володимиру Зеленському, я кажу, що от він от такий позитивно впертий в цьому питанні. Тобто, навіть здавалося б, його команда, він може там зробити кілька телефонних дзвінків і по-іншому переконувати. Він кілька годин збирає нас і кілька годин переконує, саме чому. Ми дискутуємо. В чомусь переконуємо його, і він та людина, яка дослухається. От, реально. Це хотіла спитати, чи слухаєте тільки ви його, чи він готовий теж почути. Да. Це він круто. Дослухається. Це круто. Молодий рух, наша Україна, Україна вперед, Європейська солідарність сьогодні, БПП, тоді, коли ти був у ній. Що об'єднує ці політичні сили, я питаю, тому що в кожній з них ти працював свого часу. Очевидно ж, на те є якась одна причина, може їх більше. Дивись, я тебе трошки виправлю. Молодий рух справді, ну молодий рух – це не політична партія, це громадська організація, а в політичній партії був народний Кириленко. І вступив тоді за часів, коли його очолював покійний В'ячеслав Максимович Чорновіл. Я вступив в 97-му році, коли власне приїхав в Кіровоград, тоді ще вчитися в тоді ще Кіровоградському інституті сільськогосподарського машинобудування. Оце й був фактично старт політичної роботи, так? Абсолютно так. Може, да. Не усвідомлено, але тим не менше. Я очолив тоді міську організацію Молодого руху, Кіровоградську міську організацію, тоді Іра Малик, яка зараз, верніше, тоді Іра Горшакова, зараз яка Іра Малик, вона очолювала обласну організацію, була надзвичайно сильна команда, надзвичайно. Сьогодні люди всі, які були в тій команді, вони всі сталися, вони всі особистості. Тоді було кілька організацій, це і обласна організація Молодого руху, і міська організація Молодого руху, яка за чисельністю була обласна наша організація, для розуміння, друга після Києва, після Київської міської. А, тобто навіть не львівська організація, де настрої рухівські. А кажуть, Кіровоградщина інертна. Ні, я з цим не згодна. Це просто все, от я абсолютно переконаний в тому, що все залежить від лідера. У нас був сильний лідер Ірина. У нас були ті люди, які покійний Валерій Михайлович Репало, який очолював організацію Народного руху центральноукраїнську. От все залежить від лідерів. І тоді ми, власне, змогли зробити багато чого. І, наприклад, людина, яка перша в Україні, з України, вірніше, працювала в Європарламенті, це Андрій Вітренко, який свого часу, наприклад, був заступником по в Молодому Русі обласному по зв'язкам з іноземними державами. Таке інше. І багато хто, всі відверто кажуть, що всі реалізувалися, всі сталися, ті люди, які були тоді в команді. Згодом була наша Україна. Наша Україна виросла фактично із Майдану і помаранчевого, про який ми сьогодні згадували. І органічно, що я став членом цієї політичної партії, партії Віктора Андрійовича Ющенка. В Україні вперед я членом партії не був, але був висуванцем від цієї політичної сили на... Це Королевська. Да, це Королевська від цієї політичної сили. Королевська і Ющенко – це далеко. За ідеологію, ні? Чи я помиляюся? Абсолютно ні. Чому? От ти, коли ти записувала, що об'єднує всі ці політичні сили, об'єднує для мене одне. Це європейський, євроатлантичний рух України. От абсолютно всі ці політичні сили, в тому числі Україна вперед, в тому числі наша Україна безумовно, в тому числі безумовно Народний рух і безумовно і БПП свого часу, і зараз це Слуга народу. Була тоді така історія, коли наша Україна підтримала на виборах в президенти не за логікою, да, свого лідера, а Юлію Тимошенко. Це був прецедент для України. І... Ну, не так було. Дивись, я тобі нагадаю. Я хочу сказати, що те, що зараз я закінчую, те, що я читала в інтернеті про це, то 2 години розглядалося це питання на партійних зборах. Віра Ульянченко тоді ще була. І вирішували, що робити. Зрештою, осередок навіть було ліквідовано міської організації. Да. Разом з тобою, так? Да, а потім перестворили нову організацію. Я зараз доспитаю. Так от, ну, очевидно, що ж спонукало, так, це зробити вас? Да. Чи є, наприклад,
обставини, за яких дуже здивується Зеленський, коли дізнається, що обласна організація Кіровоградська вирішила на виборах підтримати не його. Угу. Що має відбутись для того, аби так сталося? Ну, погодься, так буває нечасто. Дивись, я трошки тебе підкоригую. Угу. В цілому ти права. Обставини були унікальні для тієї політичної ситуації, яка тоді склалася. Обставини склалися таким чином, що я очолював міську організацію політичної партії «Наша Україна». Угу. І ми зібрали тоді, власне, були вибори, хочу нагадати і телеглядачам в тому числі, що це були, власне, вибори між Тимошенко і Януковичем. На жаль, тоді Тимошенко програла. Не тому, що я там надто її симпатизую, а тому, що надто не симпатизую біглому президенту Януковичу. Тоді Віктор Андрійович, на жаль, не маючи рейтингу, не маючи довіри, ну, це там довга історія, хто жив ті часи в Україні, він її пам'ятає, він абсолютно втратив рейтинг. Він абсолютно втратив зв'язок з реальністю, відверто кажучи. Тобто в нього була якась тепла ванна, в яку, яку йому організовувало оточення, але він абсолютно не розумів, що в нього немає ніякого рейтингу. І він прийняв рішення йти на президентські вибори, йти кандидатом. Ми зібрали осередок, міську організацію, і розуміючи, що, власне, боротьба буде між Росією і Європою, в лапках, що боротьба буде між Януковичем і Тимошенко, тобто з проєвропейським, звичайно, там з різними обмеженнями, да, курсом, і проросійським курсом, ми осередком прийняли рішення звернутися до Віктора Андрійовича, і я виступав на з'їзді партійному, про те, що в випадку, коли є отакий вибір між рухатися на схід чи на захід, Віктор Андрійович, ти як президент, який прийшов на хвилі революції помаранчевої, ти маєш все-таки підтримати того кандидата, який має шанси, і не відтягувати від нього відсотки. Звичайно, після цього звернення і після цих виступів була Рада партії, і Рада партії мене виключила з партії і розформувала міську організацію. Це так було. Тепер, повертаючись до питання про діючого президента, про мого лідера, про лідера країни. Якщо в нього рейтинг впаде до президентських виборів? Я не кажу про падіння рейтингу, да? Я кажу про вибір курсу. Якщо, не дай Бог, діючий президент вибере згубний курс для України, то тоді, звичайно, я буду, можливо, рекомендувати, говорити членам партії, членам осередку, яку я очолюю, якісь очевидні прямі речі. Сьогодні ми не бачимо, знаєте, нам казали в період виборчої кампанії, що тут ми, якщо тільки оберуть Зеленського, одразу там російські танки вже будуть по Хрещатику їхати, долар буде по 100 і таке інше і тому подібне. Сьогодні ми бачимо зміцнення євроатлантичного курсу, фактично, держави, яке очолює це зміцнення очолює Володимир Олександрович Зеленський. Угу. Але, як на мене, тоді Ющенко свого курсу не змінив. От, ти правий, можливо, в тому, що рейтинг у нього впав, але це класика. Коли президент стає президентом, автоматично на другий день. Це як автівку купувати, знаєш? Вона тільки виїжджає з салону, вона вже одразу дешевше робиться. Так само з президентами. Це закономірність. Люди спочатку зачаровані, потім через тиждень, після того, як президент став президентом, вони починають розчаровуватися. Бачиш, це зараз соціологія каже, як що на мене, у Зеленського рейтинг не падає. Не падає. Окей. Про партію, знову ж таки, яка вона сьогодні, наскільки потужна і що каже соціологія? Тому що вона досить молода, але стартанули сильно. Ми це бачили по Верховній Раді. І цікаво, от хто на Кіровоградщині представляє, з ким можна, умовно кажучи, персонально познайомитися і співпрацювати? Ну, зі мною можна персонально познайомитися і співпрацювати. Дякую. І у нас працював офіс до карантину, постійно працював, він не закривався, починаючи з початку виборчої кампанії президентської. І фактично до введення карантину у нас на Голя 99 працював офіс. Зараз буквально ми приїхали, ми зупинили офіс зі зрозумілих причин.
Зараз уже в зв'язку з тим, що в країні введено фактично гібридний карантин і вже дозволений при певних сангігієнічних заходах ці всі речі. Тому ми, я думаю, що вже з наступного тижня знову відкриємо офіс, відкриємо приймальні, вони будуть працювати вже не в тому докарантинному, на жаль, режимі, але в штатному, адекватному режимі будуть працювати. Мережа є? Мережа. Ну, звичайно. Скільки це людей? Мережа побудовувалась. Дивись, у нас в зв'язку з тим, що, ну, я думаю, що всі бачили і бачать, що наша команда трохи нетрадиційно підходить до виборів, і до роботи. У нас немає традиційних заяв, які ти прийшов, написав від руки, тобі торжественно видали квиточок заламінований або корочку і таке інше. На сьогоднішній день розробляється партійна платформа, де ти можеш стати членом партії чи прихильником партії. Онлайн. Онлайн, абсолютно. І ми відходимо від оцих трошки вже застарілих засобів партбудівництва. Але ну, на сьогоднішній день, я навіть, що найцікавіше, поки що зареєстрована лише обласна організація, але ми... Тобто районних організацій, по суті, зараз юридично немає, не існує. Немає. Але ми там іноді нам розказують, що, наприклад, там, умовно, в Знам'янському районі вже є партійний осередок, який зареєструвався. От, ну, багато є чуток, пліток. На сьогоднішній день хочу сказати, що юридично зареєстровано є лише обласна організація. І обласна організація має всі юридичні формальні підстави для формування списків, від починаючи від обласної ради, закінчуючи сільрадами. Оці онлайн-члени партії, скільки їх? І хто ці люди? Чесно, відверто кажучи, це десь люди 18-40 в більшості своїй. 18-40 – це ті люди, які переважно прийшли великою мірою горнило президентської, потім парламентської кампанії. Це такі активісти. Звичайно, ну, це ми кажемо про міста в основному. Да? Коли ми кажемо про села, в нас там є такі люди, які 60+, і які дадуть фору будь-кому там 18+, відверто кажучи, які там Зеленський наш президент і такі, знаєш, в гарному смислі цього слова чорнороті, такі, яка вийде на базар центральний і там всім горло поперегризає. Ломи рівня абсолютно району, да? Да, скільки да, їх, да. Скільки цих членів партії? Онлайн? Ну, складно зараз сказати, але тож кожен день воно ж все більше і більше, власне. Тому, ну, там, на зараз я ж тільки очолив організацію, фактично з цього дня ми лише почали, тому що лише я можу формально там затверджувати. Тому говорити про якусь цифру коректну, я б не хотів би, щоб не, там, не казати дурниці. Соціологію робили? Що, да. Що наміряли? Ну, на сьогоднішній день соціологія нам показує в Кіровоградській області порядка 35%. Тобто, умовно кажучи, якби вибори були завтра, з цього списка партій, кого б ви вибрали. Але там теж будуть різного роду нюанси, тому що переважно це все... Центр Разумкова робив? Я не... Ні. Ми з... Зараз я посилаюсь на нашу власну соціологію. Тобто, є Центр регіональних досліджень, який робив дослідження і дуже довго, вже багато років робить дослідження в... Ми ж про область зараз говоримо. Про область. Я кажу про область, да. Який робив дослідження багато, і от останні кампанії показали, що в межах похибки всі передбачені результати, в тому числі по мажоритарці, були коректними. Можливо, погано шукала, але не знайшла такої цифри, тому дякую, що знаю тепер від тебе. Така ідея була у Зеленського. Нові обличчя в політиці. Ну, ми говорили сьогодні, що ти не новачок в політиці, з 97-го року. Да. І попереднім, умовно кажучи, партнером політичним твоїм був Порошенко. Як стало можливим, що ти депутат Верховної Ради від Зеленського? Їх це не здивувало? Твою позицію Зеленського і тих, хто вирішував, кому бути у списках. Ми зараз твою позицію зрозуміли. Про євроналаштований кандидат, він, власне, може бути твоїм партнером. Кандидат чи очільник політичної сили, чи політична сила взагалом. Ну, власне, тому і Зеленський в цьому ряду. По суті, так ти сказав, так? Абсолютно. От. Зеленський не...
був здивований такою твоєю ідеєю? Ну, вчора Порошенко, сьогодні він. Я поясню. Це цікава історія, в якій частині. Як і президент Зеленський, він, до речі, про це неодноразово заявляв, що свого часу він голосував за Порошенка, коли були президентські вибори в 2014 році, в травні. Так само я не просто голосував за Порошенка в 2014 році, я очолював міську виборчу кампанію Петра Порошенка як кандидата тоді в президенти. І жодної хвилини, жодної секунди про це не жалкую. І якби можна було б повернути той час, я б зробив рівно так само, як робив. Тому що абсолютно чітко вважаю, що в той час, 2014 рік, пост-Євромайдан, війна в країні. Я абсолютно вважаю, що серед тих кандидатів, які тоді були в бюлетені, лише Петро Олексійович мав змогу щось зробити з країною, і щоб нас не завоював зовнішній агресор, щоб з економікою було не все так погано. Але, на жаль, все-таки я переконаний, що з часом і в першу чергу я десь в цьому звинувачую оточення тодішнього президента, воно його, як і свого часу Ющенка, звело на манівці. І справа по Укроборонпрому і багато чого іншого все-таки призвели до того, що, ну, особисто для мене, що я вийшов з політичного процесу, вийшов з політичної партії і деякий час був поза. Я займався журналістиком, займався бізнесом, ти знаєш. Я був поза політичним процесом. І тоді з'явилися мої давні друзі, які ніколи не були в політиці. І відверто скажу, це справді люди з 95-го кварталу, які спочатку сказали: слухай, а знайди... Ніхто не сподівався на те, що Зеленський на той час стане президентом. В когось, можливо, в голові така думка була, але розмова не була, відверто кажучи. На той час, коли от ця була зустріч перша в Києві з цими людьми, ми говорили про те, що є смисл політичного проєкту, який має зайти в Верховну Раду фракцією. Тобто, по суті, президентство Зеленського і для тебе несподіванка? На той час так. Але і мене попросили: слухай, ти ж там в політиці щось розумієш, у нас в Кіровограді немає осередку, немає людей, нічого немає. Можеш знайти нам якусь дівочку, офіс, щоб вона сіла в офіс і там на імейли відвічала, і може хтось там прийде на прийом, і ми поцепимо вивіску політичної партії. Технічний момент такий. Так, вони цим ніколи не займалися, я цим займався багато років, і на деякий, і в якийсь момент я зрозумів, знаєш, відчув драйв. І я сказав: слухай, так я сам буду цим займатися. Яка дівчинка? Я сам буду цим займатися. Я зібрав там своїх друзів, які теж там в бізнесі, хтось довше, хтось десь в політиці. Кажу: слухайте, отака історія. Вони всі кажуть: та. Типа, ні. Але половина з них повірила. І половина каже: слухай, та ну, пішли, давай, погнали. І ми от реально на голому ентузіазмі, на голому абсолютно ентузіазмі, ми цей проект почали робити. І потім, і воно, коли воно вже закрутилося по всій країні, і коли вже всім стало зрозуміло, що це працює, і не просто це працює, а Володимиру Зеленському вдалося збурити величезний пласт людей, в тому числі тих, які взагалі політично ніколи не були активними, які не ходили ніколи на вибори, в першу чергу молодь, то тоді вже союзників, друзів з'явилося дуже багато, власне. Але починалося це все з 3-4 людей в Кіровограді і з відсутності навіть власного приміщення. Більше того, я тобі скажу, приміщення, ми коли вже зібралися з бізнесменами, почали шукати, нам ніхто не здавав приміщення. А все, політика, не здаємо. І нам здав приміщення єдина людина на Гоголя. І чого тільки здав? Він каже: так, ви політика, все, тоді до свідання. А ну ладно, верніться, а ви від кого? Від Зеленського. А він каже: а мене прізвище Зелінський. І от тільки тому він нам здав приміщення. Саша, я думаю, що велика доля фарта взагалі присутня була в тій компанії, я маю на увазі передвиборчій, тому що ти, власне, зараз підтвердив мої бачення тієї виборчої компанії.
Найдіть нам якусь дівчинку, ми відкриємо офіс, ми поставимо комп'ютер, хай сидить. Отак робили виборчу кампанію. Ні, ну ми робили виборчу кампанію гаршок. Ну потім прийшов Дануца. Ну, окей. Я зразу прийшов. Дівчинки не було ніякої, але розмова була така. Обійшлось без дівчинки. Виборчі обіцянки Дануца має. Тепер ти депутат Верховної Ради, а я журналіст, як і раніше. І тепер відслідковую вже ті обіцянки, які давав Олександр Дануца. Саме в розрізі Кіровоградщини, які проблеми ти вважаєш важливими для вирішення за ті 5 років каденції, які ти маєш? Тому що є специфічні проблеми регіону, так буває завжди. Не знаю, там Новокостянтинівку, наприклад, привести до тями, аби вона все-таки приносила фінанси в область. Да? Або там зробити так, аби в Долинській люди нормально почувалися поруч цим КГЗ-кором. Довго не вирішене питання, і без Києва воно ніяк не вирішиться, тому що там спір інтересів держав і таке інше. Поки що. Ну там воно стоїть як стояло, да? Що ти для себе визначив як пріоритет? Що я собі запропонував, власне, воно більш-менш все реалізується. Звичайно, я новачок в законотворчості, тому багато чому доводиться вчитись постійно. І зрозуміло, що ті речі, які я собі запланував, вони не виходять прямо так зразу, тому що є велика робота. Наприклад, коли ми кажемо про написання законопроекту, це власне написання законопроекту, це експертиза законопроекту, це подання його в комітети, часто в міністерство. Є ухвалені вже законопроекти, які написав і подав до ухвалення Олександр Дануца? Ну, дивись, часто... Законопроекти, вони пишуться не одним депутатом, а вони пишуться кількома депутатами. Тому, звичайно, на сайті Верховної Ради можна подивитися, там є кілька законопроєктів, яких, де я є співавтором. Але такого, щоб чітко твоя ідея, виключно зараз немає. Є особисто мій законопроект, де лише я один автор, це по сурогатному материнству, там я один автор, і зараз він буде якраз розглядатися в правоохоронному комітеті. А чого ця тема стала цікавою? Були прецеденти? Якісь? Резонансна тема, якщо ви згадаєте, то не лише в Україні вона стала резонансною, а й в світі, коли в одній з клінік в Києві сурогатного материнства в зв'язку з карантином 50 маленьких дітей, які не можуть забрати батьки з усього світу, тому що фактично не можуть прилетіти. Тому, власне, ця тема, цю тему я підняв і вніс законопроект. Проблема просто оголилася і так спровокувала законопроект. Тобто, я розумію правильно, що по суті такого чітко прямо географічно сконцентрованого законопроекту чи ідеї, які Дануца збирається реалізувати, поки що немає. Дивись, по Кіровоградщині ти запитала про теми. Головна тема, яку я вважаю, ну не головна, головних, знову ж кажу, є багато. І кожен вважає для себе головною проблемою якусь свою. Є тема все-таки це захисту, яку починав мій друг і колишній нардеп від міста Костянтин Яринич. Це захист від іонізуючого опромінення. Фактично, це радіація, яка пов'язана з тим, що на Кіровоградщині є три шахти. Уранові, це Інгульська шахта, це Новокостянтинівська. Що саме треба зробити, аби було краще? Державна програма. І зараз ми над цим боремося. Ти ініціюєш? Я не ініціюю. Її ініціював минулий народний депутат Костянтин Володимирович Яриніч. Я зараз роблю все, щоб все-таки ця державна програма була прийнята. Кіровоград, на жаль, є сумним лідером в Україні як місто за захворюваннями з розрізу на 10 тисяч. На якому етапі? Воно вже лежить десь в паперці на розгляд? Воно лежить давно в Міністерстві фінансів, воно лежить давно в Міністерстві охорони здоров'я. Тобто моя задача приробити цьому ноги і щоб це запрацювало. І, власне, Кіровоград, вірніше Кропивницький, і ті регіони, як, наприклад, Смоліно чи Новокостянтинівка, отримували особливий статус, як жовті води, наприклад. Тобто, по суті, ти хочеш особливого статусу для певних територій області? Да. Там, де знаходяться уранові шахти, де йде видобуток урану. Це бій в Рензі з Русланом Стадніченко. Це я розказую для наших глядачів, можливо, хто не знає про це. Руслан Стадніченко – політолог, викладач Кіровоградського педагогічного університету. Ну і мій колега тепер працює теж на нашому каналі. Досить цивілізовано, до речі, навіть рефері у вас був. Ну, власне, якось так. Розкажи тепер ти, що це було? Не просто рефері, ми були в професійному залі, і керівник цього залу боксерського, він якраз нас і судив з Русланом. Ну,
абсолютно, мені здається, цивілізована історія. У нас була суперечка з Русланом в Фейсбуці, в коментарях. Я вже не дуже пам'ятаю, до якої теми, щось політичне, очевидно, звичайно. І вона була настільки такий, був високий градус дискусії, що ми вирішили зустрітися і от таким чином випустити фейсбучний пар уже в ринзі. Ну, і я отримав по потилиці і, власне, програв бій. Ти собі уявляєш, що ще когось покличеш в ринг, з'ясовувати таким чином стосунки? Ну, безумовно, дивіться, чи в ринг, чи за шахматну доску, чи... Ну, це трохи різні речі, ні? А чому? Це теж спорт. Я все-таки вважаю, що замість того, щоб ображати одне одного у Фейсбуці, а зараз це повсюдно, краще підіть і випустіть пари десь там, я не знаю, там в тому ж ринзі. Які у вас зараз з Русланом стосунки? Нормально. І взагалі з опонентами? От вони ж, очевидно, у тебе були, раз ти в політиці. Звичайно, їх дуже багато. І я, до речі, багато кому пропонував зустрічатися і от якимось таким чином з'ясовувати суперечки, а не ображати одне одного у Фейсбуці. Ну, лише Руслан на це згодився, я йому за це вдячний і поважаю його за це, звичайно. Всі інші там ховаються. В основному ті, хто ображає, я просто їх блокую, видаляю. Є люди, яким ти не тиснеш руки? Є. Звичайно, це є. Політичні опоненти за роки твоєї діяльності в цьому полі? Дивись, я не можу сказати, що це політичні опоненти. Це люди, які переходять на особистості, вірніше, не те, що на особистості, а на особистісні образи просто. Зараз можна назвати, хто це? І чому? Ні, не можу назвати, що я не хочу. Я не вважаю, що ці люди варті ефірного часу. Взагалі політика – це така річ, ну там не завжди чистенько і гладко. Є для тебе червоні межі в політиці, які ти не перейдеш? Звичайно. І що це? Ну, це образа, особистісна образа людини. Тобто я не можу собі дозволити при політичному опануванні образити людину. Дуже часто на цьому ловлять хайп і зараз, в тому числі. Образа мається на увазі якихось особистих речей, тобто не політичної чи соціальної діяльності, а персональної. Ні, це якісь... персональна образа. Я ж кажу, зараз, на жаль, політики дуже часто переходять ці межі, коли вони можуть назвати людину і якимось гидким словом. Це одна історія. І друга історія, яку я ніколи не перейду, це особисте життя людини. Угу. Тобто, з ким людина спить, скільки заробляє, чим хворіє. Скільки заробляє, якщо ти політик, то тут можна про це говорити. Якщо ти політик і журналіст, це загальні правила. Так, да. Але от ці всі речі, порсання в брудній білизні, чи просто в білизні, таке інше, для мене це табу. З керівництвом області, яке теж представляє президента, в яких ви взаєминах, це важливо, очевидно, і для вас, аби нормально спілкуватися, але і для області теж, тому що коли ми маємо депутата від правлячої партії, коли ми маємо виконавчу владу від правлячої партії, ось будуть місцеві вибори, побачимо, як там ситуація складеться, тоді реалізовувати свої ідеї і президентові, і його політичній силі простіше. Так я думаю. Як? Є абсолютно нормальні робочі стосунки. Які проекти ви разом уже реалізували? Постійно. Зараз ми працюємо над реалізацією Ми говоримо про голову облдержадміністрації Балоня. Про Андрія Богдановича Балоня. Да. Зараз, наприклад, по-перше, ми в постійному контакті. І є багато речей, які вирішуються з-під ножа, як кажуть. Да? Тому що от вони виникли, і треба терміново зустрітися, чи це в Києві відбувається, чи це відбувається в Кропивницькому. Ми зустрічаємося, як я, так і інші депутати, що мажоритарники, що списочники. Вони постійно знаходяться в контакті з губернатором, з головою облдержадміністрації, правильно казати так. І, наскільки мені відомо, то це у всіх стосунки адекватні, нормальні, робочі. Які конкретні вже проєкти ви реалізували? Ідеї, проєкти, ініціативи? Буквально нещодавно було на Мінрегіон подано в рамках ініціативи президента «Велике будівництво». Це називається, було подано проєкти. І ми, в тому числі депутати, підтримували ці проєкти своїми погодженнями. Тобто на подала область, виконавча влада за підписом голови ОДА, а ти лобіюєш, в хорошому сенсі цього я, слова. Не я, а депутати, народні депутати, ми допомагаємо для того, щоб все це реалізовувалося. Що там за проєкти? Що там буде різні збудовано? Умовно кажучи, там дитячий садок в Черняхівці, будівництво. Планується будівництво в Черняхівці дитячого садка. З нуля, з фундамента.
Я не пам'ятаю, чесно кажучи, то, що там цілий ряд проєктів, але от тут дитячий садок Черніхівці, наприклад, зокрема, ну, в тому числі, це і так по пам'яті, що я пам'ятаю. Більше, але там багато проєктів, там проєктів, якщо я не помиляюся, на 30 чи 40 мільйонів гривень. Це не єдиний був випадок, коли Олександр Дануца постраждав фізично. Про 2004 рік ти вже сьогодні згадав. Я теж дуже добре його пам'ятаю. Ясна річ, це була перша школа. І тоді постраждав Олександр Дануца як журналіст. Угу. Відбулося побиття, про це писали центральні засоби масової інформації. Ти сьогодні сказав, що відтоді встановилися, скажімо так, демократичні засади української журналістики. Я не можу бути згодна, тому що якби було так, то не було б Шеремета. І далі можна продовжувати це перелік. Це я беру, знаєш, таке вже крайнє. Чи вважаєш ти, що сьогодні журналіст А має доступ до будь-якого посадовця в тому режимі, який прописано законодавством? Б. Що журналіст сьогодні може говорити що завгодно, не оглядаючись і не боячись, без погроз, наприклад, зі сторони там правоохоронних органів чи інших хлопців, які носять погони. Ти дійсно думаєш, що сьогодні у нас з цим немає проблем? Дивись, все пізнається в порівнянні. Коли ми візьмемо згаданий тобою 2004 рік і 2020, в якому ми живемо, то свободу слова тоді і свободу слова зараз, ну, не можна порівнювати. Просто взагалі не можна порівнювати. Чи є професія журналіста в принципі небезпечною? Є, звичайно. Чи є вона небезпечною, наприклад, в Україні і в США? І там вона так само є небезпечною. Тому що людина, яка каже США правду... США знаходять винуватців і вони несуть відповідальність. Ну, не завжди. Коли журналіст каже правду, яка комусь дошкуляє, це завжди небезпечно. Ти права в іншому, що в Україні все-таки немає настільки правоохоронної системи відпрацьованої, щоб вона автоматично, ну не автоматично, а от адекватно все-таки ці всі речі розслідувала. Я переконаний, що вбивці Шеремета знайдуть, вони будуть покарані. І враховуючи те, що я працюю в правоохоронному комітеті, ми іноді проводимо закриті засідання і маємо трошки більше інформації, яку, на жаль, не можуть, чи на щастя, вірніше, да, не можемо розповсюджувати. Ну, наприклад, було останнє засідання, передостаннє засідання комітету по резонансних справах в Кагарлику і в Броварах. Побиттю працівниками поліції і зґвалтування в Кагарлику, і стрілянина, бандитські розбірки в Броварах. Важке засідання. Були заступник міністра МВС. Не було ідеї там, що міністр МВС має скласти повноваження. Ну це ж честь мундиру, чи ні? Розумієш, я тобі скажу таку історію. Я думаю, що майже вперше в країні ми отримали таку миттєву і радикальну реакцію поліції на ситуацію, яка сталася. Фактично, ті представники поліції, які щинили цей жахливий злочин, вони уже вранці були не просто відсторонені, вони були арештовані. Угу. І кількагодинне засідання нашого комітету нам повністю, керівник Нацполу, він повністю похвилинно дав весь хронометраж всього, що відбувалося. Це жахлива історія. На жаль, на щастя, вірніше, в ЗМІ не мають цих подробиць, які ми мали на комітеті, тому що це жах. Але все-таки реакція була миттєвою. Інша справа, що безумовно такі випадки, ну давай візьмемо там Сполучені Штати, де система поліцейська, як нам здається, на яку ми маємо рівнятися. Але те, що відбулося з афроамериканцем Флойдом, ну, і весь світ цьому свідок. Тому, на жаль, це відбулося, але питання в іншому. Як ми маємо на це реагувати, і як ми маємо переробити, перевиховати систему, і перевиховати, чи просто виховати порядну людину, яка буде мати честь
захищати нас від злочинців. Я хочу провести паралелі. Якщо ти пам'ятаєш, то подіям на Майдані, коли Янукович перестав бути президентом, щось подібне передувало в Раді, в безпреділ, так званий. Да. Да. Немає відчуття, що є тотожність між цими процесами? Справа, дивись, в чому різниця між Врадіївкою і Кагарликом? Врадіївку 3 доби просто замовчували. Угу. Просто замовчували 3 доби. І коли вже піднялося село, тоді вже міліція тоді ще, вона не могла вже. І то село піднялося і пішло. І, власне, все рівно десь намагалися це все засунути, відсунути. По Кагарлику уже вранці були арештовані основні фігуранти і було повністю розформовано райвідділок Кагарлицький. Угу. І, власне, ну, ми ж не бачили, що в Кагарлику, так як у Врадіївці, піднялися. Тому що все-таки люди, вони живуть в невеличкому населеному пункті, і вони всіх знають, особливо поліцейських. Я скажу інше, те, про що не говорилося, мабуть, в ЗМІ. Я скажу більше, з'ясувалося, що ці 2 людей, які зчинили цей злочин, після цих випадків, про які ви знаєте, було написано ще 6 заяв на них про здійснення фізичного тиску. Це те, що я тільки що сказав, система. Да. Тобто вони це робили тривалий час, да. Ніхто цього не бачив. Ні їхні колеги, ні їхні керівництво, ні прокуратура. Люди боялися. Тепер вони після цього, як стався цей резонанс, з'ясувалося просто, що я ще раз кажу, що є герої, а є покидьки. Угу. Ці люди виявились покидьками. Ну, ми повинні, і ми на комітеті це докладно обговорювали, повинні дуже серйозно враховувати при переатестації, зокрема поліцейські, враховувати психічний, психологічний фактор. На жаль, в тому числі через брак, наприклад, банально спеціалістів, які це можуть аналізувати, там, твій психічний стан і таке інше. Ну, в тому числі це так відбувається. Ну, на жаль. В міській раді ти працював? Я був депутатом Кіровоградської міської ради і довго був членом виконкому. На посаду міського голови балотувався? Так, да, програв. Не пройшов. Там, до речі, незначна кількість біля була 300 голосів. Розбіжність. Тепер ти депутат Верховної Ради. Ти будеш головою ОДА Кіровоградської області? Не думаю. Є така амбіція? Я тобі чесно скажу, мені дуже подобається працювати в Верховній Раді. Якщо буде потреба в мені, як в керівнику обласної державної адміністрації, ну і президент це запропонує, ну я буду розглядати цю можливість. Але я думаю, що я корисніший зараз там, де я є. Коли наступний звіт перед громадою? Ну, давай проживемо карантин. Я думаю, що не пізніше вересня. Зараз ми просто входимо в період відпусток і такий низький політичний сезон. Але він високий почнеться, я думаю, з Дня Незалежності. Фактично так завжди буває в Україні. І я думаю, що початок вересня 100% буде звіт. А минулий звіт можна дивитися. Ми кличемо на майданчик СІБІН і готові надати можливість звітувати публічно. Питання немає з задоволеннями, але візуальний звіт, текстовий звіт, він є на сайті Верховної Ради, офіційний портал, знаходити мене за прізвищем. І там є і мої законодавчі ініціативи, і мої реєстрації, і мої голосування, і, звичайно, звіт, і все інше. Дякую за розмову сьогодні. Спасибі тобі. Побачимось.